висадити соняхи та впродовж 100 днів робити добрі справи. Таке завдання у юних пластунів Дніпра та випускників програми «Молодь змінить Україну». Координаторка акції Катерина Філатова розповідає, місце вибрали символічне біля музею АТО, як символ надії на майбутнє України. Насіння соняхів теж особливе. Сорт носить ім'я українського громадського діяча, економіста Богдана Гаврилишина. Цей сорт був виведений 3 роки тому на честь 90-річчя самого пана Богдана Гаврилишина. І у НАН України зробили такий спеціальний сорт соняха з його ім'ям. І сьогодні ми висаджуємо ці насіння. І ми хочемо, щоб всі, хто сьогодні з нами його висаджував, поділилися з нами, як вони змінюють Україну, що вони роблять, які позитивні зміни. До акції долучилися юні пластуни Дніпра віком від 3 до 6 років. У такий спосіб діти вчаться відповідального ставлення до довкілля та добрим справам. Ідея така: ми засіємо соняхи і протягом 100 днів, поки вони будуть рости, ми будемо робити добрі справи та звітувати про них. Взагалі пластуни завжди роблять добрі справи, незалежно від будь-яких ініціатив. У нас це як-то ідеологія організації. Зазвичай це може бути або допомога мінімальна, наприклад, коли ми прибираємо, або, наприклад, ми робимо 3-денне таборування для усіх дітей, не тільки для наших, для того, щоб залучити їх до життя, до самозарадності. Ну, тобто є мільйон варіантів, як можна взаємодіяти. Акція відбувається в рамках марафону відповідальності. Основна мета пласту – це виховання відповідального громадянина. Тому, відповідно, ми тут. Пластунка Катерина також долучилася до акції. Дівчина наголошує, окрім любові до оточуючого довкілля, у пласті навчилася відповідального ставлення до природи та життя і завела купу знайомих. Я навчилася бути самостійною. Я граюся з іншими пластунами, з жабенятками, з плямистими жирафиками, з пташатками. Допомогти дніпровським колегам приїхали пластуни зі столиці. Ксенія Дремлюженко говорить, ім'я Богдана Гаврилишина для українських пластунів має велике значення. Для нас теж Богдан Гаврилишин – це він був пластуном, і він один із меценатів пласту. І це сьогоднішня акція – це як теж символ того, що ми пам'ятаємо про Богдана Гаврилишина. І це всеукраїнська акція, до якої теж по всій Україні долучаються пластуни. І як символічно та садимо насіннячко як знак пам'яті та про такого видатного українського діяча та і плюс пластуна. Доглядати за рослинами будуть учасники акції. Тож ви не забувайте кожного дня піклуватися про довкілля та робити добрі справи.